З приводу проблеми права на вільне волевиявлення до закарпатців звернувся кандидат на посаду Мукачівського міського голови Андрій Лукач на своїй сторінці в соцмережі. Цитую: «Щодня під час зустрічей з виборцями до мене звертаються освітяни, медики, інші жителі Мукачева та громади. Люди говорять, що на них здійснюється тиск. Хочу всім донести, ніхто нічого з вами не зробить, ніхто вас не звільнить. Якщо будуть подібні випадки, повідомляйте про все в офіс за адресою вулиця Ужгородська, 2А в Мукачеві. Адже за перешкоджання вільному голосуванню передбачена кримінальна відповідальність», – йдеться в дописі. Чоловік закликає всіх відповідально віднестися до свого вибору та процесу голосування.